Через випадки сказу в двох районах Закарпаття дозволили регулювання чисельності лисиць. Від початку року в двох районах Закарпаття зафіксували чотири випадки сказу тварин. Щоб запобігти подальшому поширенню інфекції, Рада оборони області прийняла рішення дозволити регуляцію лисиць 19 та 26 березня 2023 року. Йдеться про населені пункти Мукачівщини, а саме місто Свалява, села Чорник, Стройне, Лопушанка, Дусино, Плав'я та район Хущини, а саме СМТ Міжгір'я, села Майдан, Репене, Сойми, Лозянський та інші.